приймати. От мене якісь прямо не набуто з усіма нашими тісно партнерами, які можуть посилити реально Україну так, щоб ми завершили цю війну, завершили справедливо для України і українців. План перемоги представив Володимир Зеленський під час розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Цей план – це результат роботи команди президента та міжнародних партнерів. Над його розробкою працювали як військові, так і дипломати. Є речі, які можуть забезпечити тільки наш партнер. І саме це вказано в нашому плані перемоги. Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України, саме для наших людей, для наших дітей, для сучасної України, для України майбутньої. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру. План перемоги складається з 5 пунктів – геополітичного, 2 військових, економічного та безпекового і 3 таємних додатків. Основна його мета – справедливий мир для України. План здобув широку підтримку у світі. Під час спілкування з партнером на його полях після роз'яснення суті і духу українського плану перемоги ми зустріли широку підтримку і готовність долучатись до його втілення. І ці позиції відійшли своє відображення в заяві, яка прийнята учасниками цього саміту. Я впевнений, що це станеться вже в окресленій президентом України часовій перспективі. В режимі онлайн у засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України взяли участь керівники Закарпаття. Мирослав Білецький зазначив, реалізація плану перемоги має бути ефективною на всіх рівнях. Ці всі 5 пунктів ми донесемо до кожної громади. Сьогодні ми запросили керівників громад, керівників міст Закарпаття, голів фракцій. Головне в цьому процесі – об'єднатися всередині держави. Тому що багато війн Україна програла із-за внутрішніх чвар. От саме цей момент треба розуміти і виправити в нашій історії. Нам треба бути об'єднаними, щоб дійсно перемога була за нами. Участь у засіданні взяли також керівники профільних департаментів краю, депутати та керівники громад області. Зазначили, план перемоги України розповсюджуватимуть і між закордонними партнерами, з якими область співпрацює вже чимало років. Цей план розповсюдити між нашими партнерами, з якими Закарпатська обласна рада, Закарпатська область та її громади співпрацюють. Щоб ми активно популяризували цей план, презентували цей план нашим міжнародним партнерам, з якими ми маємо багаторічну співпрацю. Наше сьогодні завдання – це цей проект донести до суспільства, як до наших громад, так і особливо до наших міжнародних партнерів. Наше місто має понад 20 міст-побратимів практично у всіх куточках світу. Наше завдання – донести до партнерів цей план повністю реалістичний, справедливий мир для України, для Європи і для цілого світу. Тому це наше сьогодні основне завдання. Представники Закарпаття зазначають важливість документу. Кажуть, готові до реалізації плани перемоги. Ми отримали багато інформації, ми зрозуміємо, що нам робити, ми розуміємо, як рухатися. І зараз черга вступати нам в цю справу. Наша перемога в об'єднанні, і це закладено в нашому гімні, єднаємося, і ми виграємо. І це тільки одне, що нас може спасти. Ну, а власне, перший пункт плану перемоги – вступ до НАТО. Другий – посилення оборони України. Третій пункт – стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Четвертий пункт – економічний. Його мета – угода про спільний захист критичних природних ресурсів. П'ятий пункт стосується безпеки після воєнного періоду.